Усе починалося з мрії 18 років тому. Я дуже люблю свою роботу і хотіла, щоб учні моєї школи поїхали в країну, звідки походить великий письменник Гете, Шиллер, Гайне, щоб вони познайомилися з цією країною. На курсах підвищення кваліфікації, на міжнародних конференціях в Україні і Німеччині, скрізь учитель німецької мови 17-ї школи Тернополя Марія Колебоб'юк шукала партнерів, аби здійснити цю мрію. Зрештою, 11 років тому двоє галицьких німців допомогли зав'язати співпрацю з Ренети Котульський. Результат – 5 разів. У Німеччині побували учні 17-ї школи Тернополя. І стільки ж тут німецькі школярі. Коли вони приїздять сюди в Україну і бачать, як добре учні 17-ї школи володіють німецькою мовою, то це так само приклад для німецьких школярів, як добре знати іноземну мову. Коли при огляді міста мої учні можуть читати вивіски кирилицею, то це мене дуже тішить. Макс Шелленберг в Україні вперше. Враження від Тернополя приємні. Тут дуже багато старих будівель, красивих будівель і дуже багато церков, нових церков. Віктор Рудак зізнається, до поїздки думав, що говорить по-німецьки добре, та після відвідин Німеччини з'явилась мета вивчити німецьку досконало. А ще, каже, такі поїздки дуже зближують. Ми жили в німецьких сім'ях, ми бачили, як живуть діти, як живуть сім'ї. Це дуже було приємно споглядати. Велика різниця, як в Україні. Ну, скажімо так, що ще пару років і в нас таке саме буде, надіюся. Тиждень перебування в німецькомовному середовищі для тернопільських учнів замінює рік вивчення німецької в Тернополі, жартує директор школи. А тому не дивно, що ті випускники 17-ї школи, хто свого часу у рамках проекту «Місць єднання» побував у Німеччині, з високими балами складали ЗНО та обирали професії, пов'язані з німецькою мовою. Є ті, хто навчається у німецьких університетах. 25 випускників, які вже знаходяться на навчанні у вузах Німеччини, здобувають їхню освіту, а потім будуть втілювати у нас ті знання, які вони отримають там. Після відвідин 17-ї школи німецькі гімназисти з Тюрингії мали зустріч із міським головою Тернополя, випускником 17-ї школи Сергієм Надалом. Говорили і про враження від України та міста, і про звичаї, і про культуру, і про дороги, і про те, що в історії Тернополя був успішний бургомістр, німець за походженням Володимир Мандель. Німецькі школярі зізнались, українська кухня їм дуже подобається. Тернопіль вражає кількістю парків. Перебуватимуть німецькі школярі у Тернополі в рамках проекту «Місць єднання» до четверга.